12 на годинниках, час новин на телеканалі Інтер. У студії Тетяна Будь. Добрий день. Більша частина українських повітряних сил приведені в стан бойової готовності. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. На збори також призовуть резервістів, а військові частини перевірять на здатність організовано прийняти військових запасів. Авіація, військова техніка залучені і до міжнародних навчань Rapid Trident, які почалися на Яворівському полігоні Львівській області. Близько 2,5 тисяч військових із 14 країн НАТО разом із українськими вояками навчатимуться техніки ведення бою і тактичної медицини. А для покращення бойової тактики використовуватимуть спеціально розроблену комп'ютерну програму. НАТОвці пробудуть на Львівщині 2 тижні. Посмотреть на їхню техніку, якщо буде можливість, то проїхати. Це цікаво. На зброю, на їхню. Ну, це цікаво буде. Швеція, яка не є країною-членом, а є країною-членом Альянсу, також цими днями приймає натовських вояків. Там стартували найбільші за 20 років військові навчання «Аврори-17». Окрім 20 тисяч шведських військових, у 2-тижневих маневрах візьмуть участь сотні солдатів із США, Франції, Естонії, Литви, Норвегії та Фінляндії. В Швеції, яка не входить до НАТО, заявили, що навчання посилять спроможність країни відбити потенційний напад, особливо на тлі збільшення російської військової активності в цьому регіоні. Буквально за 2 дні у Білорусі поблизу українського кордону та в Калінінградській області розпочнуться спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід-2017». Експерти побоюються, що по закінченні навчань 20 вересня певна частина російсько-вічливого контингенту залишиться на білоруській території. І ще одні масштабні маневри почалися сьогодні по сусідству з Росією, але в Азії. Перевірити боєготовність армійців вирішила влада Казахстану. Там стартувало навчання «Каратау-2017». За даними тамтешнього Міністерства оборони, в них візьмуть участь майже 10 тисяч військових. Залучать понад 1,5 тисячі одиниць військової техніки, зокрема майже 500 літаків та вертольотів. І повернемося до подій в Україні. Доба на Сході минула без втрат. Поранених серед українських військових немає. Бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Найбільше обстрілювали опорні пункти наших армійців на Донецькому та Маріупольському напрямках, зокрема околиці Авдіївки, Гнутого і Талаківки. На Луганському напрямку ворог випустив 7 мін по позиціях українських захисників біля Кримського. Біля Талаківки бойовики ввечері і вночі декілька разів використовували стрілецьку зброю та відкривали вогонь з гранатометів та озброєння БМП. Неспокійно було і біля Водяного, що вже декілька днів поспіль знаходиться в епіцентрі вогневого протистояння. З гранатометів найманці били по українських захисниках на околицях Кам'янки та Новгородського. Українські бійці на передовій підтверджують, після порівняного затишшя та епізодичних провокацій бойовики поновили атаки практично на всіх ділянках фронту. В цьому просвідчився і наш Геннадій Вівденко, який побував на позиціях армійців на північ від Донецька. І ось репортаж звідти. Ось ця вся дорога прострілюється, ось ця вся сіпарська територія. Ось ця, виходить, нульовка. Буквально 300-400 метрів вже сіпарські території. Рекомендується йти лише тільки по цій стороні вулиці, оскільки та половина прострілюється снайперами. Заїхала, за розвідданими, свіжа група, переважно російські спеціалісти. Шкільне перемир'я закінчилося, кажуть військові. Ворог особливо активізувався, зокрема під Крутою Балкою, Верхньоторецьким та Авдіївкою. Только в случае прямого нападения противника, защиты личной жизни и здоровья, также своих сослуживцев, можем открывать огонь из стрелкового оружия, оружие, разрешенного минскими договоренностями. В данный момент нам стало легче, скажем, больше специалистов. На Донецькому напрямку російські окупанти відкривали вогонь понад 20 разів, застосували і бронетехніку. Але з настанням вечора, то повірте, все зовсім змінюється. Тобто, якщо, наприклад, по нам ведуть обстріли, та, і ми доповідаємо вище, то все одно, якби. Ми не стріляємо, тому що, ну, якби, накази є накази. А у них там, ось навіть буквально, коли день гірника, так? Да? То хлопці, мабуть, жахнули добре і почалося. Ворожі обстріли дістали ще із селища Піски. Провокують на контакт з ними. Кожну ніч в нас стрільба ПК, АК і так далі. Весь час вони по нам стріляють.
Бойові дії на повну потужність точаться і поблизу Горлівки. Обстріли не вщухають неподалік Зайцевого, Майорська та інших селищ. Як стріляли, так і стріляють. Воно взагалі нема цього перемир'я. Спостерігаємо. Бійці на передовій кажуть, шкільного перемир'я так і не відчули. А те, що російські найманці наповно обстрілюють наші опорні пункти на всіх напрямках, вочевидь означає, що воно закінчилося. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Обставина загибелі двох військових на аеродромі під Кропивницьким з'ясовує військова прокуратура. Трагедія сталася в неділю. 36-річний армієць застрелив своїх двох товаришів по службі. Загиблі, як і сам стрілець, десантники 25-ї повітряно-десантної бригади. Всі троє – контрактники. На полігоні були на навчаннях. Військовослужбовець у військовому званні. Солдат здійснив дві короткі черги по своїм співслужбовцям. Наразі тривають першочергові слідчі дії. Вирішується питання про повідомлення про підозру особі, яка вбила своїх співслужбовців, а також обрання і запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Поліція досі з'ясовує обставини падіння літака на Харківщині. Сьогодні на місце події прибудуть експерти Держкомісії з авіаперевезень. Відомо, що в понеділок зранку легкомоторний апарат летів обробляти поля. Втім, з невідомих причин впав на землю. За життя пілота довго боролися медики, та сьогодні зранку він помер. У Державіаслужбі кажуть, дозволу підніматися в небо цей борт не мав. Цей легкомоторний літак мав оприскувати поле хімікатами, щоб пришвидшити дозрівання соняшника. Близько 7-ї ранку пілот піднявся в небо і під час розвороту пішов донизу. Спалахнуло ліве крило. Агроном місцевого господарства кинувся на допомогу. Ну, вдвоєм були. Єлі витягли, можна сказати. Потушили, потім витягли. Бо що було опасно за бензин. Придавило, ну, там ноги застряли, все, і навіть воно горіло. Інспектор Державіаслужби України, прибувши на місце, заявив, дозволу на зліт цей літак не отримував. Це самоліт НАРП-1. Його реєстрація зараз виясняється, тому що, якщо звернути увагу, бортових номерів немає. Ну, це говорить, що або хтось їх умисно вирізав, або їх там не було. Тобто, скоріше всього, цей борт виконував польоти, не маючи реєстрації державної. У поліції з'ясували, пілот з Миколаєва. Та звідки він злітав, поки що невідомо. Він працював в агрофірмі по договору, поливав поля. У нас дуже багато агрофірм користуються їхніми послугами. І вони, прилітаючи десь в якесь хазяйство, в якийсь район, вони можуть декілька днів просто ночувати в полі, там, де зробили собі базу. У господарстві ж запевняють, послугами цього пілота користуються вперше. Це перший раз. Я не знаю, откуда він йшов. І пілота не знаєте? Не знаю. Чому впав літак, у Державіаслужбі поки що не відкидають жодної версії. Либо люди, чоловічий фактор, либо техніка, либо окружаюча середа. Якщо польоти проводилися незаконно, відповідати доведеться й агрофірмі. На місці події експерти Держкомісії з авіаперевезень проводитимуть розслідування. Світлана Шакера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харківська область. 12 дітей постраждало від кишкової інфекції на Буковині. Всі вони ходять до навчально-виховного комплексу в селі Шабутинці. Відомо, що 11 з них відвідують старшу групу садочка і ще один третьокласник. Трьох із них ушпиталили. Решту лікують амбулаторно. До справи взялася прокуратура області. Триває досудове слідство. У Смілі на Черкащині місцеві активісти вирішили нагадати міським комунальникам про розбиті дороги. Дорожнє покриття в містечку налагодили десятиліттями. Весь цей час влада обходилася лише сумнозвісними ямковими ремонтами. Як люди намагалися достукатись до чиновників, розповість Станіслав Кухарчук. Хлопці ремонтують дороги. Відео фірму ямкового ремонту по-смілянськи виклав у мережу місцевий автолюбитель ще на початку березня. На ньому видно, як комунальники щедро засипають яму битою цеглою, а потім намагаються розрівняти трактором. Якість міських доріг від таких комунальних старань за півроку так і не змінилась. Ось на цій вулиці міська влада планувала вже повноцінний ремонт. Для цього ще торік з дороги частково зняли асфальт. Щоправда, новий так і не поклали. Олександр живе в кінці вулиці. Каже, через ями машину доводиться ремонтувати чи не щомісяця. Це по всій Смілі так. Запчасті дуже дорогі в наш час. Постійно виходять дуже великі гроші на ремонт. Так як в нас жити нелегко, самі розумієте.
Попробую відремонтувати. Більшість доріг у Смілі не ремонтували десятиліттями, кажуть місцеві активісти. Щоб дізнатися, чому, вони вирушили до Смілянської мерії. Але там у розпал робочого дня жодного чиновника, відповідального за міську інфраструктуру, не знайшли. Ні заступника, ні виконуючого обов'язка, ні керуючими справами, жодної людини. Щоб нагадати владі, що дороги хоч іноді треба ремонтувати, активісти вирішили залишити на дорозі при в'їзді до міста промовистий напис. Немає господаря, немає доріг. Першим його побачив нещодавно призначений заступник начальника міського управління ЖКГ. Саме воно і відповідає за ремонт доріг у Смілі. До активістів чиновник приїхав на новенькій іномарці. Вам потрібні питання по роботі, я погоджуюся. А оці, зачем оці? Вони не потрібні. Офіційно на камеру заступник погодився. Місцеві дороги далекі від ідеалу. Але цьогоріч на ремонт з міського бюджету виділили 13 мільйонів гривень. І майже всі освоїли. Дороги ви самі бачите, які. Я тут нічого заперечувати не можу, правильно? А кошти виділялися. І роботи проводяться. Ви можете переубідитись. Та в переліку відремонтованих вулиць чиновник назвав лише другорядні. До центральних магістралей руки в комунальників поки що не дійшли. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Дніпрі байкери пікетували поліцію, а все через одну патрульну, яка застосувала сльозогінний газ проти колони мотоциклістів. І тепер вони вимагають їх звільнення. Деталі з'ясовувала Олена Мандалюк. Мотоциклісти їхали з фестивального причалу до площі Героїв Майдану. За словами байкерів, мотопробіг погоджували з владою. Безперешкодно проїхали два пости поліції. Та за кілька метрів до фінішу колону почала обприскувати сльозогінним газом співробітниця патрульної поліції. Від дій патрульної постраждало більше десятка мотоциклістів. Вижу девушку в отражающем жилете, которая в руку держит камеру. Я вам скажу честно, я даже помахал с удовольствием в эту камеру. В ответ получил струю газа. У нашего садышки затрудненное дыхание, приступ, я как бы долго кашлял. Просто как только все закончилось, сразу поехал в больницу. Мотоциклісти з'ясували, кривдниця – старший лейтенант поліції Ольга Дегтяренко, тож тепер вимагає для неї максимального покарання – звільнення. Она грубо нарушила 45-ю статью закона Украины о национальной полиции, а именно применение спецсредств. Было применено спецсредство, а именно газовый баллончик в массовом скоплении людей. В мотоколонне присутствовали как девушки, так и дети. Під стінами управління патрульної поліції організували мітинг. Хотіли, аби патрульна вийшла і особисто вибачилася. Однак її не дочекалися. Натомість вийшов заступник начальника. Наказом начальника департаменту вона відсторонена і цим же наказом призначена службове розслідування. В управлінні уточнили, службове розслідування триватиме місяць, а то й два. Олена Мадалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Українці швидко старіють, констатують вчені Інституту геронтології. За їхніми даними, в понад половини пацієнтів так званий біологічний вік значно перевищує паспортний. В чому причина, як можна продовжити молодість, дізнавалася Ольга Клюєва. Наскільки ви себе відчуваєте, Лен? Ну, знаєте, як реально вчитися, я не відчуваю возрасту. Вік жінки – таємниця, але не для цих приладів. Фактичний стан зношення організму в Інституті геронтології вимірюють за 22 показниками. Починає інсуліна, сахара в крові, кортизола, гормону стресу, транспортера палових гормонів, ну і так далі. Старіння починається глибоко в тілі, да, і починається на рівні клеток. И, собственно говоря, наш интерес, наша задача – это понять, как по одной клетке, понять, как организм думает, сколько ему лет. Для більшості пацієнтів інституту біологічні годинники крутяться в пришвидшеному темпі і не відповідають віку в паспорті. Для жителів України це особливо прикметно в останні 3 роки. Буремні події зробили українське суспільство значно старшим. Сильніший соціальний стрес, особливо в останні роки. Поэтому человек постоянно вот находится в состоянии такого неспецифического стресса, и это приводит к тому, что он там больше курит, условно, больше пьет, больше ест шоколада или вообще в целом заедает депрессию. Эти все вещи в комплексе приводят к тому, что люди, ну, условно говоря, быстрее стареют. Вчені підрахували, швидкість старіння організму лише на 25% залежить від генетики. Спадковість спадковістю остежити за собою треба. Фізкультура і здорове харчування, як не банально, залишаються головною запорукою продовження молодості. А ще геронтологи радять поменше сидіти. Є правильні способи проведення часу життя – це або лежати, або ходити. А от сидіти – це погано.
Это связано не только с проблемами там, остеопороза и так далее, это связано еще и с нервной системой, потому что, понятно, все эти вот проблемы с позвонками, ну, то есть пережимание, выжимание. В Інституті геронтології підрахували, що найдовше в Україні живуть жінки із сільської місцевості, які багато працюють фізично на свіжому повітрі і проводять старість окремо від дітей. Чоловіків серед українських довгожителів значно менше. А Олександр Пилипович планує дожити до глибокої старості, адже не палить, веде здоровий спосіб життя і підтримує фізичну форму. Піднімаєтесь на п'ятий етаж без остановки? Ну, це да, без остановки. Ми можемо сказати, що біологічний возраст у нього... 61, но, скорее всего, по показателям он будет моложе. Спасибо вам большое, вы умничка. Спасибо вам. Я старался как мог. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал Інтер. Євросоюз не визнає вибори в Криму та Севастополі, які відбулися 10 вересня. Таку заяву оприлюднили на офіційному сайті Європейської зовнішньополітичної служби. Мовляв, ЄС не визнав незаконної анексії півострова, тож не може бути мови про якісь вибори. І нагадаю, в неділю в Севастополі влаштували так звані вибори губернатора міста і до вибору до кримського парламенту. У Нью-Йорку сьогодні стартує 72-га сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Сюди з'їдуться лідери майже 100 держав світу. Вперше в ній візьме участь президент США Дональд Трамп. Очікується також виступ українського президента Петра Порошенка. Це відбудеться 20 вересня. Серед питань – запровадження миротворчої місії ООН на Донбасі. За словами постпреда України при ООН Володимира Єльченка, на Росію під час Генасамблеї ООН чекає чимало несподіванок. Радбез ООН запровадив нові санкції проти КНДР. Резолюцію підтримали всі 15 держав-членів Ради безпеки ООН. Документ передбачає значні обмеження на постачання до КНДР нафтопродуктів. Крім того, заборонено продавати до Північної Кореї газовий конденсат та купувати текстильну продукцію. Початковий варіант містив повне ембарго на поставки нафти та замороження закордонних активів лідера КНДР Кім Чен Іна, але Москва та Пекін погрожували його заблокувати, тож резолюцію довелося пом'якшити. Все далі від ЄС. Палата громад у британському парламенті схвалила законопроект щодо відмови від законів Євросоюзу. За документом, який передбачає перевагу британського права над європейським, проголосували 326 парламентаріїв проти 290. Мета законопроекту – забезпечити функціонування правової системи в Британії після Брекзиту. Втім, аби документ набув чинності, необхідно, щоб його ще підтримала Палата лордів та підписала королева Єлизавета. Проти виступають лейбористи та частина членів керівної консервативної партії. Буревій Ірма послабшав до категорії тропічного шторму. Однак розслаблятися людям не радять. Сильні зливи, що несе стихія, можуть спричинити масштабні повені. Ірма, яка напередодні вирувала на клубі у Флориді, нині прямує на північний захід у бік Джорджії, Алабами та обох Каролін. І нагадаю, у Флориді згинуло щонайменше 6 осіб, у Карибському регіоні понад 30. Тим часом у Флориді фіксують дедалі більше випадків мародерства. Під прикриттям стихії люди грабують магазини та ломбарди. Місцева поліція повідомляє про 28 затриманих і організувала посилене патрулювання вулиць, щоб не допустити злочинної діяльності. Британські туристи дивом вціліли на Кубі, коли там вирувала Ірма. Групу не встигли вчасно евакуювати. Як рятувалися британці, коли ураган накрив країну, розкажуть мої колеги. Місто Матанзас на Кубі повертається до звичного життя після урагану Ірма. На вулицях повалені дерева, пошкоджені вивіски з назвами готелів. В одному з них досі десятки туристів. Вони залишилися на Кубі, коли вирував буревій, і пережили негоду на острові. Найбільша група з Британії, кажуть, влаштували грандіозну вечірку, коли Ірма трощилася навкруги. Ми ховалися у ванній кімнаті 2 години. До речі, прекрасно провели час. Почувалися в безпеці. Справді, причин для занепокоєння не було. Усе організував наш туроператор. Це цілком його заслуга. Ніч була найважчою, розповідають туристи. Пік урагану на Кубі. Шквальний вітер підкидав лежаки неподалік басейну та ламав пальми. Ірма знеструмила будинки в Матанзасі, без світла залишилися і жителі готелю. Зранку туристи допомагали персоналу прибирати територію. Ми прокинулися і пішли снідати. Потім всі вийшли на двір і взялися допомагати персоналу чистити басейн. Прибирали гілки, кокоси і таці, які порозкидав шквальний вітер. Зрештою, навели лад. Мені сподобалося.
Загалом з Куби евакуювали понад мільйон осіб, з них близько 50 тисяч туристів. Група відпочивальників з Британії залишилася, їх перевезли до готелю на західному узбережжі острова. Там ситуація була безпечнішою. Самі туристи розповіли, день, коли вирувала Ірма, унікальний досвід. Це прекрасно. Ми сповна відчули цю атмосферу після шторму. Коли заспокоюється вітер, сходить сонце. Куба повертається до звичного життя. Персонал готелю знову пропонує ром. Чому би ні? Під час урагану на Кубі загинули 10 людей. Проте цим туристам пощастило вціліти. Влада острова досі оцінює збитки. Кажуть, лише витрати на відновлення інфраструктури будуть істотні. Загальні збитки від Ірми для всього регіону оцінюють у 300 мільярдів доларів. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Хіларі Клінтон відмовилася від президентських амбіцій. Вона не балотуватиметься на виборах 2020 року. Водночас колишня перша леді США запевнила, що з політики не йде. Але свою активність послабить. Клінтон також розповіла, що її досі болить програш Дональду Трампу. Весь свій досвід боротьби за головний кабінет країни вона описала в книжці «Що сталося». Це вже третя книжка мемуарів Клінтон, і вона побачить світ уже завтра. Не футбольним талантом єдиним. П'ятиразовий володар золотого м'яча, форвард Барселони та збірної Аргентини Ліонель Мессі похвалився грою на роялі. Відео виклали в соцмережі. На ньому аргентинець зіграв на роялі гімн Ліги чемпіонів. У Лондоні з'явилися мурали із зображенням темношкірих жінок, автор шедеврів. На стінах житлових будинків та споруд у промзоні художник із Гани. Він послідовно створює такі мурали по всій столиці Великобританії. Каже, хоче показати, що звичайні жінки в Британії роблять незвичайні справи. А ще акцентує увагу на тому, що темношкірим жінкам платять менше. Ганський митець зобразив на міських стінах як відомих жінок, так і жертв насилля, про яких широкому загалу в Британії мало що відомо. А в Кропивницькому з'явився перший 3D-малюнок. Створили його місцеві молоді художники. Їхній ескіз герба міста переміг у відкритому голосуванні в інтернеті. Місце для малюнка обрали самі містяни. Зображення 4x2 метри. Профінансували благодійники, що підтримують оновиту молодь міста. 3D-малюнок – подарунок жителям Кропивницького до Дня міста. Я вирішив зробити художню обробку нашого герба нашого міста, на якому також зображена фортеця і два лелеки, котрі тримаються фортецю. Тобто я взяв символи з герба нашого міста і трошки їх інтерпретував по-своєму. У більшості людей немає часу відвідувати художні музеї і дивитися на мистецтво, а так воно у них буде прямо перед очима кожен день. На сьогодні у мене все. Черговий випуск о 17:40. Вдалого вам дня і побільше позитивних новин.